свідчити радість Воскресіння Христового в темні часи. У четверту неділю після Пасхи вірні Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви відвідали Патріарший собор Воскресіння Христового в Києві. Сьогодні наша Сокальсько-Жовківська єпархія відкриває цей особливий час паломництв наших єпархій і екзархатів до Патріаршого собору у Києві з нагоди його першого десятиліття. Мені так приємно сьогодні вітати наших паломників із Сокальщини, які так сьогодні численно прибули до цього нашого батьківського дому. Прибули діти, молодь, мир'яни, духовенство зі своїм єпископом. Супроводжував своїм співом божественну літургію хор парафії храму Святого Йосифата з Червонограда. Це велика відповідальність, ну і мотивація на майбутнє. Це і ріст. Кожен храм має свою іншу акустику, і в кожному храмі маю вже практику хор, звучить по-інакше. В цьому храмі звучав ще інакше, ніж в нашому храмі. І це для нас досвід. Після літургії на подвір'ї собору молодь організувала традиційні гаївки. Я заініціював нашим священникам, нашим парафіям, щоб ми могли цю радість пробувати ділитися нею, цією радістю. Як поділитися? Ми маємо Патріарший собор Воскресіння. Воскресіння. І цю воскреслу радість ми несемо свою, а звідси беремо храмову нашу Патріаршого собору. Радість перемагає страх, тому що Христос живий. Він нам запевняє свою присутність, свою силу і свою перемогу. От ми сьогодні дуже раді бути тут, насправді, от особлювати такі традиції, звичаї ось цих гаївок. Емоції, якщо чесно, переповнюють, тому що ми є церковний хор і ми це все, ну, дуже любимо. Направда, ми єдиний народ і ця духовність нас скріплює, а тим більше наша духовна традиція, яку ми хочемо, щоб, направду, їх не забувати, а продовжувати. І сподіваємося, що з таким гарним початком, правда, відбудеться гарний такий фестиваль на майбутнє, для того, щоб дійсно ми могли трошки відновити і піднести цей наш культурний дух, пов'язаний із тим торжеством свята Воскресіння Христа Господа. Ну, наш собор є собор Воскресіння Христового на березі Дніпра, і він дає імпульс, задає тон, тої сили переживати навіть складні обставини. Імпульс воскреслого Христа. Ми бачимо, як молодь радіє, радіє Воскресінням, як, зберігаючи наші традиційні гаївки, ми вчимося теж і нового, і церква, і тим осердям, де це ділимося тим.